Впродовж тижня більше 80 дітей із прифронтових областей приїхали на Прикарпаття. У Карпатах хлопці та дівчата відпочиватимуть та оздоровлюватимуться. Тут для них організували цікаве дозвілля, творче та спортивне. Діти з Донеччини та Херсонщини, де не вщухають обстріли, приїхали відпочивати на Прикарпаття. Серед карпатських гір діти матимуть змогу оздоровитися та набратися сил. А ще на них чекає спортивне та творче дозвілля. До слова, з дітьми працюють професійні психологи, які допоможуть емоційно перезавантажитись та позбутися тривог. До речі, щоб на Прикарпатті могли відпочивати діти з прифронтових зон, об'єдналося багато людей. А це благодійні організації, волонтери, підприємці, які допомагають забезпечити перевезення діток, харчування, програму дозвілля, а також підтримують продовольством та засобами гігієни.